Зараз з нами на зв'язку голова Миколаївської військової обласної адміністрації Віталій Кім. Віталію, вітаю. Доброго дня. Останні кілька днів постійно надходять повідомлення про артилерійські обстріли Миколаєва. Настільки серйозні, що військова комендатура навіть зверталася до жителів міста з проханням виїхати на кілька днів десь за межі, щоб не наражатися на небезпеку. З чим пов'язана така артилерійська активність росіян? Це пов'язано з тим, що вони зовсім втратили совість і обстрілюють житлові квартали ствольною артилерією 152-го калібру. Буквально півгодини тому 4 снаряди прилетіло в один із житлових кварталів, є один загиблий. Розбираємося. Це також пов'язано з активізацією, там, скажімо, активного захисту на півдні області та з напрямку Кривий Ріг. І вони там намагаються, на мою думку, вони намагаються паніку посіяти для тих людей, в тому числі військових, які там не обстріляні і додають щільності вогню. Просто наскільки можна судити з воєнних повідомлень, Збройні сили наші дали трохи прикурити росіянам десь там недалеко від Миколаївщини в Херсонщині, чи це така своєрідна відповідь? Ну, це зі сторони орків своєрідна відповідь, тому що деякі позиції там наші відбили, і орки відступали, мости взірвали, і працює арта там на другому рівні зараз по тилам, і їм там оркам не солодко. Але вони почали працювати ствольною артилерією піоном, ми їх знайдемо. Але поки що вона працює і щодня це робить. 4 снаряди прилетіли сьогодні вже. Жителі Миколаєва взагалі ховаються, коли починається обстріл? Чи ставлення таке ж, як у киян? Бо в киян доволі безпечне ставлення до тривог. Дивіться, повітряна тривога – це ракети, які ми бачимо, да? І ракета точково б'є. А ствольна артилерія, вона без попередження, тому наші жителі не можуть убезпечити себе. Це постійна небезпека тут, бо ми в зоні ураження. По-різному. Хтось менше часу проводить на повітрі, хтось ночує в бомбосховищах і дотримується мер безпеки. Це все по-різному. Але багато людей в місті. Угу. А скільки приблизно залишилося? Можете назвати цифру? На 2-3 тижні назад було 60% населення в Миколаєві, скажімо, приблизно. Але зараз люди повертаються. І тут я підтримую. Чекайте, повертаються, незважаючи на заклик виїжджати? Так. І крім цього, я теж підтримую, що нам треба 2-3 тижні почекати, тому що зараз інтенсивність підвищилась і небезпека, але люди все одно повертаються. Це було стосовно Миколаєва. А як стосовно області? Теж обстріли тривають? Так. І там є населений пункт, там Новий Буг, де взагалі не було обстрілів. Перший обстріл був там позавчора, якщо не помиляюсь, у неділю. По Очакові, по Баштанській, по Миколаївському району, по багатьма громадам обстрілюють і подекуди по декілька разів на день. Зрозуміло. Яка гуманітарна ситуація? Чи вистачає їжі, медикаментів, води? Вистачає, але ми постійно підвозимо. Є брак пального, тому темпи в нас знизилися поставки, бо волонтери не можуть фізично, важко, скажімо так, розвозити в такому темпі, як було раніше, але ми поповнюємо запаси та все є. Навіть бензин? Не буду казати, скільки його є, але всі їздять, пішки виходять. Тобто є машини на вулицях Миколаєва, так? Є навіть 6-літрові, тому поки що є. Це, напевно, якісь заїжджі, навряд чи місцеві. Це як так. Бензин є, черги на заправках є, але вони стають менше і відкриваються більше дрібних, і люди заправляються. Люди економлять, розуміють, але заправляються. Як по всій Україні. Віталію, і дуже коротко, будь ласка, останнє запитання. Сьогодні День захисту дітей. Якісь особливі події з цього приводу в області чи в місті заплановані були? Чи це не на часі? Дивіться, відповім так. В Миколаєві
не планували, розуміли ситуацію. В деяких містах та ОТГ проводяться заходи, але я хотів би про це розповідати не зараз, бо вони ще зараз йдуть там, де більш безпечніше, і там для дітей проводяться. Зрозуміло. Ну, з питань безпеки, звичайно, будемо поважати ці моменти. Дякую за те, що і розказали. Я сподіваюся, ми нікому не нашкодили цією інформацією, тому що зараз справді треба зважувати кожне слово. Ціна його надто висока буває. Віталій Кім з нами був на зв'язку, голова Миколаївської обласної військової адміністрації.